Паніка у Криму. Жителі тимчасово окупованого Росією півострова вимагають від квазівлади води. І скаржаться на те, що з кранів у них тече бруд і глина. І це все наслідки підриву рашистами Каховської ГЕС на Херсонщині. То кому росіяни зробили гірше? Що чекає на Крим і його мешканців найближчим часом? І про історичні паралелі, як російський, а раніше радянський режим вже провокував штучні екологічно-техногенні катастрофи для досягнення військових цілей ціною людських життів. Просто вот такая вот красота. Хотела искупаться, помыть голову, но мне кажется, что я стану в этой воде, наоборот, грязнее. Коричнева, брудна, глиняна. Ось така вода відтепер тече із кранів жителів Криму. А що ж глина одна йде? Ну да, це глина. Її, може, підмиває, десь прорвало. Не десь прорвало, а терористка Росія зруйнувала на Херсонщині Каховську ГЕС і цим спричинила проблеми із водопостачанням в окупованому нею ж Криму. Та, схоже, жителів півострова влада не спромоглася навіть попередити про небезпеку – залишитись без прісної води на роки. Адже саме Каховська ГЕС забезпечувала необхідний рівень води для наповнення Північно-Кримського каналу. Подача прісної води до Криму також під великим питанням з точки її використання водозабору, тому що, знову ж таки, величезна кількість свалок розмита, ось величезна кількість інфекцій зараз в воді. За даними екологів, Крим може залишитися без води на 10-15 років, в тому числі без питної. В мережі вже з'явився графік підвезення води у Керчі на 7 червня. Про проблеми також повідомляють у Євпаторії та Джанкої. Однак гауляйтер Криму Аксьонов спростовує небезпеку. Буцімто запасів питної води достатньо. Водночас ризик обміління Північно-Кримського каналу підтвердив. Окупаційній владі завжди начхати на інтереси громадян. Мілітаризований Крим буде споживати велику кількість води, а звичайно сільському господарству і людям буде значно менше. Бо на людей російській окупаційній владі начхати. Смерть, знищення майна, забруднення внутрішніх вод, загибель тварин, розповсюдження інфекцій, проблеми зі зрошенням сільгоспземель, опріснення Чорного моря і нестача питної води. Ось на що Путін наразив навіть тих, кому роздавав російські паспорти. Умисною підривом Каховської ГЕС, по суті, знищили майно і нанесли великої шкоди життю та здоров'ю тим самим людям, які вони вже там теоретично називали своїми. Затопили техніку. Вони вже для себе на ментальному якомусь моральному рівні готуються до здачі цієї території. Але зважаючи на те, що затоплення Херсонщини і випуск фактично найбільшого водосховища в Україні, він загрожує життю мешканців Криму, дає підозри думати про те, що і про Крим росіяни мають неоднозначні якісь очікування, в тому числі з можливістю відходу звідти. Тож, на думку експертів, провідний мотив підриву росіянами Каховської ГЕС – завадити контрнаступу ЗСУ й розмити відсутність успіхів російської армії в захопленні українських територій. З подібним сценарієм Кремль діє не вперше. 82 роки тому, під час Другої світової війни, щоб запобігти наступу німецьких військ, радянські спецслужби також спровокували штучну техногенну катастрофу. Заклали вибухівку і підірвали греблю Дніпро-ГЕСу в Запоріжжі, найбільшу на той час дамбу Європи. Тоді загинули тисячі людей. Загиблих було від 20 тисяч до 80 тисяч. Величезна хвиля буквально змітала все на своєму шляху. І будинки, і будівлі різні, цілі населені пункти. Найганебніше в цій історії те, що і в 41-му році, і в 23-му росіяни не повідомили навіть мешканців сказати людям, що вони планують підрив цієї дамби. Тобто це підтверджує те, що ні в 20-му столітті, ні в 21-му для росіян цінність людського життя є мінімальною, вона для них нічого не значить. Як і ціна правди. У 1941 році у підриві Дніпро-ГЕСу радянська влада звинуватила німців, як і нині у Каховському теракті рашисти цинічно перекладають вину на українців. А ще підривом дамби на Херсонщині росіяни хотіли приховати свої воєнні злочини, кажуть експерти, і проводять ще одну паралель.
із Куренівською трагедією, яка трапилась у 1961 році в Києві. Техногенна катастрофа, коли селевий потік із Бабиного Яру, відходи від цегельних заводів, крізь прорвану дамбу затопив значну частину столиці і призвів до численних жертв. Це практика, яку використовувала Росія спочатку для того, аби затоплювати Бабин Яр, але робити це контрольовано і фактично зводити на нівець пам'ять про жертв Голокосту. Але після того, як трапилася трагедія, вона була, звичайно, не свідомою, але тим не менше вона залила величезну частину Києва пульпою, глиною і іншими, скажімо, рідинами, які позбавили життя сотень людей. Росіяни протягом тривалого часу замовчували цю трагедію. Як зараз у випадку з Каховською ГЕС бреше путінський режим, жертвуючи заради своїх військово-політичних цілей кримчанами і тими, кому він роздавав російські паспорти. Ярина Марків, подробиць, телеканал Інтер. Єдині новини.